Моя дитина, підліток, ходить в різні церкви нашого міста, коли йому хочеться і куди хочеться. Може піти в католицьку, до євангелистів, п'ятидесятників, греко-католиків, ПЦУ, УПЦ, де йому зручно, туди ходить. А потім каже: «Мам, там всюди говорять про Бога, чому так різно? Бог же один, єдиний». Певно ж так. Певно, що різно. Не то, що в різних церквах, а в одній конфесії, у греко-католицькій церкві, пройдіть по всіх церквах греко-католицьких, яких ви знаєте, і ви почуєте, що там про Бога говорять по-різному. Чому? Бо тому що там різні священники. Вони по-різному подають, але про одного Бога говорять. Підіть до православних церквів по всій Дніпрі, і ти почуєш одну неділю до одної, другу до другої, і ти почуєш, що там теж по-різному говорять про Бога. Одинаково не говорять, бо тому ж священники різні. Вчення про Бога є. Є традиційні церкви, воно одинакове. А є протестанти, які інакше трошки вчуть. Людина хай собі вибирає. Нащо я маю вас заставляти? Як ви не хочете спасіння, то не йдіть. Якщо ви хочете спасти свою душу, то приходьте. А куди мені йти? Вибирай. Бог тебе буде спасати через те, що ти вибереш. А як ти вибереш недобре, не будеш спасений. А якщо я тобі скажу, а якщо я помиляюся? Сам вибирай собі, де ти хочеш бути спасений. А то за нього маєш вирішити священник. Був малий, мама за нього вирішувала. Був у школі, тато за нього вирішував, там заніс, там віддав. Потім виріс там: «Отче, що мені робити, жениться чи не жениться?» «Женися, добре, вженився. Отче, та до чого та жінка не здала? Розводися». Ну і так далі. Ціле життя прожив, все за нього хтось рішав. А Бог хоче, щоб ви були вільні. Бо Бог хоче вас винагороджувати, а якщо будете непослушні, то вас карати. Самі приймайте рішення, куди ви хочете ходити. Бог єдиний. Певно, що єдиний.